п'яний дебош батька ледь не закінчився летально для його 5-місячного сина. Чоловік вийшов на балкон із малям на руках і почав ним розмахувати, немов прапором. При цьому щось кричав німецькою мовою. Екзекуція тривала хвилин 30. За словами очевидців, чоловік кілька разів робив вигляд, що випускає дитину з рук. Одним словом, видовище було не для людей зі слабкими нервами. Тримав її так наниз, опускав. Малесенька дитина пищить, а він кричить, навіть, я не знаю, по-німецьку люди говорили. Кричав собі на всю вулицю, всі б збігалися, я не знаю, я така перелякана була за ту дитину. Сусіди про чоловіка знають, він зразковий сім'янин, однак лише до того, як закладе за комірець, а робить це часто, щоразу із концертами на балконі. Щоправда, раніше чоловік демонстрував лише свій хист до вокалу. Поє. На балконі стоїть і поє пісню. Дружина вже втекла від чоловіка, звісно, із дитиною. Голова сімейства сьогодні теж перевозить речі. Сказати йому нічого, він тікає, зачиняє за собою двері. Приїжджий дом, студенти знімають. Откуда я знаю, ребята? Чоловік працює лікарем ультразвукової діагностики у дитячій лікарні. На роботу він ходив до червня, потім пішов у декретну відпустку. На щастя для маленьких пацієнтів і на біду для своєї родини. Є в нас такий лікар, але зараз знаходиться в декретній відпустці по догляду за своєю дитиною віком до 3 років. Ми вперше чуємо так, від вас про якісь інциденти. Коли чоловік жонглював власною дитиною, люди викликали міліцію. Втім, правоохоронці навіть адміністративний протокол на людину не склали. А за словами речника столичної міліції, нічого протизаконного не відбувалося. Батько і сином просто дихали свіжим повітрям. Ну, дихав повітрям. Тобто, що тут таке? Чоловік на підпитку, так що? Це сусідка так, перелякала, шороху наробила. А він не збирався нічого не кидати, нічого. Розумієте? Нині долею родини переймаються лише сусіди та родичі. Вони й досі не можуть зрозуміти, що сталося у колись зразковій сім'ї. Нормальна сім'я, а це що з ним сталося, я не знаю. Лістрив такий.